Інформаційна програма «Вчасно» про останні події в краї. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеця. Доброго дня. В Ужгороді на вулиці Капушанській відкрили польський візовий центр, пункт прийому анкет. Сюди для отримання повного комплексу послуг стосовно оформлення польських віз можуть звертатися ужгородці та жителі району. На території центру розміщені банківські установи, представництва страхових компаній. Є можливість зробити фото для документів. Цей пункт дає можливість подавати анкети без особистої явки до консульської установи у Львові. За кілька днів стартує новий навчальний рік. Протягом літа ужгородці поступово наповнювали шкільні портфелі канцелярським обладнанням та необхідними речами для учня. Придбані зошити, ранці та спеціалізований одяг батькам обходиться у кілька тисяч гривень. Та чи відповідають належній якості пропоновані товари на місцевих ринках та у крамницях міста, з'ясовували наші журналісти. Шкільний портфель доньки-першокласниці пані Марині обійшовся у 3 тисячі гривень. Більшість коштів ужгородка витратила на канцелярські приладдя, портфель, спеціалізований одяг та взуття. Серед вибору шкільних товарів жінка надала перевагу вітчизняному виробнику. Скан з товарів старалася брати більше наше українське. Портфель у нас теж український виробник, забула, як фірма називається, досить теж не дешевий, але хороший, ортопедичний, з мультяшними героями, все як має бути. Як дитина хотіла, так і купила. Середня ціна за шкільний ранець, яку пропонує пані Валентина, коливається від 100 до 200 гривень. Попит на портфелі китайського виробництва в Ужгороді чималий, зізнається жінка. Діти то, що перебирають, діти би хотіли дуже багато, але батьки не можуть собі дозволити. Краще купити, наприклад, за 100 гривень, а на другий рік якийсь модний, бо ще вибирають, щоб модні були. От, наприклад, це модне, там принцеса модна, вінс модна, а на другий рік той знає, що буде модне. Більшість дітей надають перевагу розфарбованому шкільному приладдю, частіше із зображенням мультиплікаційних та кіногероїв. Крамниці обласного центру не гарантують, що зошити, альбоми та щоденники з яскравою обкладинкою якісніші та кращі, аніж із звичайною палітуркою. Такої ж думки освітяни та психологи. Любой рисунок, тем более рисунок, ну, агрессивный, там, как сейчас модно очень, Человек-паук, монстрики, ниндзя и прочее, и даже принцессы. Это те рисунки, которые очень сильно отвлекают в первую очередь ребенка. Во вторую очередь это дети начинают сравнивать, то есть разные финансовые возможности. Поэтому я, например, выступаю за то, что все тетради и все дневники должны быть нейтральными. Співвідношення ціна-якість залежить лише від власного розміру гаманця, каже пані Наталія. Шкільна форма та взуття – це те, на чому не варто заощаджувати, зізнається жінка. І додає, що серед асортименту дитячого одягу надає перевагу саме якісним речам, при тому, що вартість такого одягу в Ужгороді висока. Щоб більш-менш була гарна якість, уже, звичайно, треба йти дивитися форму 500-600 гривень. Це двоєчка. Троєчка рідко. Ну, в принципі, особисто я вирішила, що троєчка нам просто не потрібна. Достатньо нам двоєчки. Значить, гарний піджак і брючки, які, щоб ми ще, вони були такої якості, щоб ми ще могли їх вдіти на останній дзвоник. Дитина росте, а по-друге, якість, щоб воно не скаталося. Це 600 гривень. Про якість товарів, які потрапляють до портфелів закарпатських школярів, подбали і в профільному відомстві. Напередодні нового навчального року інспекцією із питань захисту прав споживачів у Закарпатській області проведено 7 перевірок суб'єктів господарювання, діяльність яких – торгівля та реалізація шкільних товарів. У всіх без винятку виявили більше тисячі порушень. Було перевірено близько 1600 одиниць продукції, з яких біля 1150 було забраковано. Це близько 70% з перевіреної продукції. Звичайні олівці, ручки без інформації, так і ранці шкільні. До суб'єктів-порушників з міста Берегова, Іршави, Мукачева, Свалявського та Хуського районів, а також обласного центру застосовано економічну санкцію та накладено штраф. Утім, звернень та скарг від споживачів ані цього року, ані минулоріч у відомство не надходило. Школи самостійно визначать час проведення лінійки 1 вересня, щоб дати можливість віруючим відвідати недільну службу в церкві і відсвяткувати перший дзвоник. Про це заявив міністр освіти і науки Дмитро Табачник. 2 вересня понад 4 мільйони учнів сядуть за парти. Тож дня у загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах країни відбудеться всеукраїнський телевізійний шевченківський урок. В ефірі його транслюватиме перший канал Національного телебачення.
Спека та суха земля – ідеальне середовище для екзотів. На Виноградівській Чорній Горі уже 20 років вирощують більше 50 сортів персиків. Унікальний клімат, властивий цій місцині, дозволяє господарям саду збирати по кілька десятків тонн плодів за сезон. Секрети персикового садівництва дізнавалася Олександра Берегова. 600 ось таких кам'яних сходинок ведуть від підніжжя Чорної гори. Піднявшись на 400 метрів гору, потрапляємо в маленьку Іспанію – справжній Едем для персиків, винограду та багатьох екзотів. Чорна гора – місце особливе. Один з її схилів увесь вкритий кам'янистими терасами. Люди, які зараз обживають гору, припускають, що ці рукотворні майданчики дуже давні і створені спеціально для вирощування винограду та інших теплолюбивих рослин. Дмитро Боднарюк ось уже 20 років вирощує персики на 2 гектарах сухого кам'янистого ґрунту. Каже, те, що на перший погляд виглядає як ні до чого непридатна земля, поросла чагарниками, насправді ідеальне місце для персиків та винограду. Люди, видно, побачили унікальність цієї гори, тому що все-таки морози, на відміну від низу, різниця до 10 градусів доходить. Якщо внизу 25, тут максимально низька температура 14 градусів була, максимально. Персик себе почуває тут надзвичайно хорошо, тому що все-таки іспанський клімат, надзвичайно сухе повітря, відсутність землі практично, що для персика це надзвичайно важливо, як ми зрозуміли. Але тільки при наявності води. Чорна гора – найтепліше місце Виноградівщини. Тут майже не буває сильного вітру, грозові хмари зазвичай оминають гору. Клімат подібний до середземноморського, тому в саду прижилися більше півсотні видів персиків. А ще інжир, ківі, гранат, полуниця та суниця. Зараз у планах пана Дмитра більше уваги приділити винограду, кілька сортів якого уже ростуть по сусідству із персиками. Унікальність що цієї землі, земля вулканічного походження, надзвичайно високі температури, у період достигання винограда відсутність практично всякої вологи. Виноград практично бере вологу з повітря, і це надзвичайно велика сахарність і неповторний смак. І дійсно, от вино з Чорної гори це спокійно стоїть наряду із бургундським, із острова Мадейри. Очистити гору від чагарників, прокласти кам'яну стежку на півкілометра вгору. Із величезних кам'яних брил збудувати кілька басейнів для збору води та облаштувати іригаційну систему. 20 років наполегливої праці – ціна персикового дивосаду, який тепер дає до 20 тонн плодів за один сезон. І, як каже закоханий у свій сад господар, Чорна гора тільки чекає, аби розквітнути ще багатьма такими садами. Їх тисячі. Вони гудуть, працюють і лікують. Бджолотерапія – метод релаксу, який за останнє десятиліття знаходить все більше прихильників. Найбільше таку терапію розвивають пасічники в селах, де розслабитись і відволікти себе від буденності допомагає, крім смугастих трудівниць, ще й природа. Яка ж вона лікувальна дія бджіл, знає Тетяна Шімон. Знервованість, поганий сон чи постійне відчуття неспокою – це головні симптоми, з якими до пана Олександра звертаються гості та туристи. Тепер він знаний бджоляр не тільки у себе в Куличаві, але й на всю Україну. Щороку сюди приїздять гості з Конотопа, Києва та Дніпропетровська. Бджільництвом чоловік займається все життя, оскільки виріс у родині пасічника. Вже змалку чоловік добре усвідомив – бджоли – це не тільки мед. Ідея із вуликом, із цим вуликом лікувальним, років 10 вже визрівала, але руки якось не доходили до того. Я просто відчував, що коли я виходжу на пасіку, який би настрій не був, настрій покращувався, покращувалася працелюбність, ну зовсім настрій се міняв на пасіці. Відтак, у самому серці пасіки чоловік змайстрував дивовулики для сну людини. Внизу 6 сімей бджіл, зверху ліжко, біле простирадло, подушка наповнена карпатськими травами та тепла шерстяна ковдра. Бджоли відгорожують пацієнта тоненькими досочками, яких є щілини. Бджоли не пролазять, то проходить повітря, тепло від бджіл. Пацієнт лягає у вулик. Людина повинна заспокоїтися, забути все таке негативне, ну, як кажуть, злитися з природою. Довіритися бджолам, довіритися і самому бджолярові, що він їм розказує. В першу чергу нервова система вилікується, людина, як би то не було, людина спокійна дуже виходить, весела, спокійна. Серед людей, які приїздили на бджолотерапію до пана Олександра, є такі, які лише за кілька сеансів позбулися нервових розладів та депресій. Кажуть, сон на вулику – найкращий антидепресант.
Якщо людина спокійна, то обов'язково засне всередині протягом 10-15 хвилин. Дуже було приємно лежати в Великові, там чути, як пахнуть трави, чути запах меду, як бджоли жужжать. Гарно відпочила, все, класно. Для родини пана Олександра лікування бджолами незамінне. Перед тим, як рекомендувати бджолотерапію людям, вся родина переконалася в дієвості такої процедури. Стараємося вечором лягати на цей вулик і відчули дуже гарне це. І цей вулик добре, коли, наприклад, сустави болять, остеохондроз. І мене, наприклад, боліло плече, я полежала пару сеансів і пройшло. Температура всередині вулика 36-37 градусів за Цельсієм. Це найкомфортніша температура для відпочинку людини. Ще одна особливість вулика – виготовлений він із натуральної деревини і весь просякнутий натуральним воском, який додає особливого аромату зсередини. Всі на виставу. 1 вересня обласний театр «Ляльок Бавка» відкриває новий сезон. Ужгородські актори та режисери готують відразу дві прем'єри. Переконують, вистави зацікавлять як наймолодших, так і дорослих глядачів. Також в театрі діятимуть подарункові сертифікати. Відтепер квитки на улюблені вистави можна буде подарувати в оригінальному оформленні. Що ще нового готує для глядачів «Бавка», знає Олексій Шафранюш. У ляльковому театрі «Бавка» стартує початок нового театрального сезону. І відразу дві прем'єри. 1 вересня для дітей та їхніх батьків презентуватимуть виставу «Як їжак і дітвора рятували гусеня». Через тиждень – виставу «Попелюшка». Прем'єра дуже цікава, легенька для маленьких дітей. І якраз для малышей, що як провели літо, дуже цікава, весела, ігрова і така інтерактивна, що дітям дуже цікаво участвувати. Дарувати не гроші чи подарунки, а подарункові сертифікати – модно в останній час, кажуть у Бавці. Від модерних тенденцій театрали вирішили не відставати, тому запровадили і свій власний подарунковий сертифікат. До нього входять як мінімум 10 квитків. Орієнтовна вартість – від 100 гривень і вище. Розробили такий от варіант подарункового сертифікату. Туди просто елементарно кладуться квіточки. Но на протягом сезону можна використати в будь-якому цьому. До того прикладаються правила, як користуватися цим сертифікатом. Тобто просто треба напередодні сказати, що ми по подарунковому прийдемо в кількості, допустимо, 4 або 6, бо, допустимо, тут буде мінімально 10 квитків лежати. От. Щоб касір відмітив ті міста, що тут прийдуть, ну, щоб вони були. Причому міста, звісно, будуть кращі. Театр постійно оновлюється, як репертуаром, так і ззовні. В Бавці провели часткову реконструкцію зали, тепер братимуться за технічні комунікації. Вже розроблений проект. Проектно-кошторисна документація, і в нас зараз проходить погодження по всім інстанціям. Відбулася містобудівна рада по цьому питанню. Я думаю, що найближчим часом все-таки почнуться роботи. Я думаю, що це відбудеться ближче до кінця жовтня, початку листопада. Також в Бавці готуються до міжнародного фестивалю «Інтерлялька». За словами організаторів, він відбудеться 7-10 жовтня. На фест уже зголосилися приїхати лялькарі з Польщі, Болгарії, Росії та Словаччини. 28 серпня православні та греко-католики святкують Успіння Пресвятої Богородиці. Передував святу Успенський піст, який тривав 2 тижні. У народі свято Успіння Пресвятої Богородиці ще називають першою причистою. Протягом осені їх є 3 – 28 серпня, 21 вересня та 14 жовтня. Про них у народі кажуть – перша причиста жито засіває, друга дощем поливає, а третя снігом покриває. Після Успіння Пресвятої Богородиці настає весільна пора. За народними прикметами, якщо на першу причисту гарна погода, вся осінь буде гарна. Більше новин вже у вечірньому випуску о 19:00. Тоді побачимось. Вдалого вам дня і нехай щастить!